запрошення місії МАГАТЕ. Ми сьогодні з нашими співробітниками з Інституту серця їдемо обстежувати співробітників Чорнобильської АЕС. Інститут серця – це установа, яка проводить більше 6 тисяч операцій на серці на рік. Також ми займаємось трансплантологією. Минулого року ми зробили 21 трансплантацію серця і 14 трансплантацій нирок. Ми сьогодні є найбільшою і найсучаснішою кардіохірургічною клінікою в Україні. Останні півроку ми їздимо з нашою бригадою по деокупованих регіонах. Ми були в Херсоні вже декілька разів, ми були в Ізюмі, були в інших містах. І сьогодні ми приїхали на Чорнобильську станцію, бо люди, які тут працюють, вони були в окупації, і вже більше року вони не мають такого якісного медичного обслуговування, як їм би було треба. Люди працюють в досить стресовій ситуації. Більшість з них мають гіпертонічні кризи, підвищений тиск, деякі мають ішемічну хворобу, деякі мають набуті вади серця. І для людей, які працюють в такому закритому середовищі, дуже проблематично приїхати навіть до Києва. Ці люди – заручники ситуації, але ж маючи відповідальність за життя інших людей, вони йдуть на ці жертви, на ці страждання, і знаходяться на станції, продовжують працювати. І вони заслуговують на співчуття і на розуміння. Тому ми приїхали сьогодні під егідою МАГАТЕ. Цей візит організували співробітники і представники МАГАТЕ, запросили нас сюди, і ми приїхали, 5 співробітників Інституту серця, взяли з собою апарат ехокардіографічний, щоб поставити більш точніше всі діагнози, які треба поставити тут на місці. Пацієнти, які сьогодні прийшли і ще прийдуть зараз на консультацію, отримують наше консультативне заключення і десь відсотків 80 поїдуть в Київ на обстеження в Інститут серця, бо дійсно вони мають якісь вади серцеві. І я так думаю, відсотків 50 із них ще потребують оперативного втручання. Першу чергу працівники, ті, в яких виявлені згідно заключного акту з медогляду вильне захворювання серця, пройшли першу, я ще раз наголошую, першу процедуру огляду кардіоскринінгу. На сьогоднішній день результати кардіоскринінгу видавалися на руки працівникам, і декілька працівників знаходяться на сьогоднішній день на обстеженні, на дообстеженні і лікуванні в Інституті серця. Наголошую, що лікування і дообстеження в Інституті серця коштує чималих коштів. Ми домовились з адміністрацією станції, що це не остання зустріч, що ми приїдемо десь за місяць-два, коли вони будуть готові нас прийняти і підготують новий список тих хворих, які сьогодні не змогли прийти, і тих співробітників, які сьогодні на зміні, наприклад, не змогли прийти, і прийдуть іншого разу, і теж ми будемо їх обстежувати і давати якісь рекомендації. У нас є договір на співпрацю з Інститутом серця. Найближчим часом буде організовано прийом у місті Славутичі. Персонал ДСПЧС буде проінформовано завчасно. Запис буде вести щодо прийому. Це персонал групи охорони праці відділу відомчого нагляду. Звертайтесь до нього. Наступного разу ми привеземо з собою невролога, який буде ще надавати і неврологічну консультацію, допомогу і рекомендації. Бо у людей гіпертонічні кризи саме завдяки хронічному стресу. Більшість з них мають. Тому треба лікувати не тільки серце, а ще й нервову систему. Треба давати людям спеціальні ліки і нормалізувати їх життя.